У нас буде дуже важливий і цікавий сюжет в ефірі, адже у людському житті є один важливий момент, так звана психосоматика. І це важливо. Важливо показати усі деталі, як це працює, яку шкоду психосоматика завдає нашому організму. Дивіться далі у нашому сюжеті. Ви хворієте, часті недомагання та взагалі депресія? Не поспішайте з висновками. Можливо, так проявляє себе підсвідомість. Психологічні чинники взаємозалежать з фізіологічним станом людини і навпаки. Це все називають психосоматикою. Колись давно вчені прийшли до висновку, що існує така велика сімка психосоматичних захворювань, до котрих віднесли бронхіальну астму, цукровий діабет, язвовий коліт, гіпертонію, нейродерміт. Такі основні психосоматичні хвороби. Наука ніколи не стоїть на місці, а особливо психологія. Відповідно, вчені поняття психосоматики згодом розширили і прийшли до висновку, що кожен симптом має свою психоемоційну картину. Психологи запевняють, будь-які непережиті емоції накладають свій відбиток, тобто симптом на внутрішній стан людини. І це допоможе вести з ним діалог. Бачите, портрети є гарні, а є не дуже гарні, а є дуже негарні. За даними ВООЗ, понад 40% усіх пацієнтів, які лікуються у терапевтичних стаціонарах, належать до групи психосоматичних хворих. Це приблизно рівнозначно респіраторним хворобам. За останні 20-30 років простежується різке збільшення пацієнтів на психосоматичні хвороби. На низькому рівні свідомості немає рішення проблеми, а на високому рівні свідомості немає проблеми. Коли наш рівень свідомості розвинений, коли ми усвідомлюємо, звідки взявся симптом, яка його причина, де ось та перша причина, котра ховається дуже глибоко, коли розуміємо про те, що зцілення у наших руках, тоді точно ми можемо лікувати себе самі, без пігулочок і таблеток. В далеких 2000-х психосоматична карта викликала у багатьох резонанс і відповіді на всі запитання, що стосуються стану людини. Експерти кажуть, що кожна людина унікальна і локалізація в тілі симптомів емоцій різна. Тому кожен має задати собі одне просте питання. Що найгіршого трапиться, якщо симптом пройде? І тоді, можливо, доведеться йти на нелюбиму роботу, або йти на день народження до родичів, до котрих мені не хочеться йти. Або, можливо, знову працювати і працювати в той час, як так сильно хочеться полежати. Фактично, психосоматичні прояви – це захисна реакція організму. Але лікарі-неврологи запевняють, що це не завжди так. А все тому, що на будь-яку ситуацію в житті людина реагує трьокомпонентно. Когнітивно – нашим розумом, емоціями, тілесно, тобто нашими м'язами, і висцерально – це внутрішніми органами. Розрізнити, де важка хвороба, а де психосоматика – досить важко, але можливо. То зазвичай психологічний стан, він впливає на ці органи, які вже є попередньо ослабленими, але не часто доводиться знайти цю причину. Психосоматика ж дітей потребує більшої уваги, адже вони більш чутливі до впливу батьків. Може, така цікава історія, читав, не пам'ятаю, який книзі Карла Юнга, він розповідав про дівчинку 6 років, яку лікували від закрепу, і ніяк не могли її вилікувати. Все з нею робили, нічого не могли зробити. Він поспілкувався з дівчинкою декілька хвилин, потім сказав, ага, з дівчинкою все добре, давайте мені сюди маму. Він лікував декілька днів маму, привів її психологічний стан до норми, і дівчинці теж стало окей. Потім існують методики лікування психосоматичних проявів захворювання у людини. Поговорити з ним, а іншою ручкою дозволити собі виписати, вималювати, виписати його на папір. І це не єдиний спосіб лікування. Існує навіть інтенсивна психосоматична терапія. Звісно, всі хвороби самостійно людина не може вилікувати. Але вчасно виявити корінь проблеми, не займатися самонавіюванням та не довести до важких хвороб – можливо. Наталя Чинталян, Антон Кривобок. Правда тут лайв. Ми дуже раді, що ви були з нами цього ранку, цього дня, що ви переглянули це відео. Сподіваємося, воно було для вас корисним. А для того, щоб не загубити його і отримати ще більше корисної інформації, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». Ну і не забуваємо писати коментарі, бо для вас же, друзі, і стараємося. Ставимо лайки і обов'язково умикаємо дзвіночок.